Добрий вечір, шановні друзі. Добрий вечір, шановний Арсеній Петрович. Доброго вечора всім. І вам доброго вечора, Дмитро Ілліч. Арсеній Петрович, ну бачите, Путін хоче киян замордувати, напевне, тому що майже кожного дня запускає ракети, причому і шахеди, причому ракети різні. І кінжали летять сюди, і іскандери. Все, що може, все запускає. Але бачите, Петріот та інші системи, які нам надали наші західні партнери, вони усе геть збивають. Проте я хочу сказати про трагедію в Деснянському районі Києва, коли люди, в тому числі дитина, загинули через те, що вчасно не було відкрите бомбосховище під час ракетної атаки, вони не змогли туди потрапити. Давайте це з вами обговоримо. Що ви порадили, щоб цього більше не було? Як цю проблему потрібно вирішувати, щоб уникнути таких ситуацій? Ну, кожного дня трагедія. Кожного дня когось вбивають, кожного дня когось калічать. І кожного дня цей злочинний путінський режим наносить ракетні, дронові удари по Україні. І це має декілька ознак, Дмитро Ілліч. Перша ознака, я вважаю, що фактично Росія застосовує додаткову, це не є нова тактика, але це додаткова військова тактика по тому, щоб з одного боку підірвати моральний дух українців, з іншого боку повпливати на прийняття остаточного рішення щодо контрнаступу. Саме тому ключовими цілями для цих ракет є так звані центри прийняття рішень. І якщо би не наші західні союзники і не українці, які оперують західною зброєю інколи краще, ніж наші західні союзники, то в принципі уявіть собі, що би сталося з Україною. Уявіть собі, що би сталося з Києвом. Якби не українські сили протиповітряної оборони, і якби не американські Patriots, і німецькі IRST, і далі по списку, все відповідне озброєння і протиракетна оборона, яка була побудована. Ось тому, в принципі, зрозуміло, що у Путіна є ракети і будуть ракети, і дуже важливо усвідомлювати, що ми боремося з надзвичайно серйозним ворогом. І ми з вами про це говорили півроку тому. До речі, на тлі заяв про те, що там залишилось ракет на 2 чи на 3 пуска. Я тоді казав, ну, вибачте, я не сприймаю цю інформацію. Це правда. Ну, ми ж можемо подивитися всі ефіри. Да, це правда. Чому? Тому що я точно знаю, що в них вистачить і потенціалу для вироблення ракет, і з радянських складів для того, щоб підняти ці ракети, і старі ракети можливо модернізувати, можливо навіть не модернізувати і запускати по Україні. І так і сталося. Ось, але українські збройні сили і наші західні союзники фактично побудували надзвичайно ефективну систему боротьби з російськими ракетами. Щодо основного вашого запитання про бомбосховища, ну це ж, бачите, це ж людські трагедії. І ці трагедії всюду, щодня. І найгірше, ще, знаєте, воно аж втричі більше боляче, коли ця трагедія стається тому, що з чогось боку є недбалість, що з чогось боку є просто безвідповідальність. Я просто про бомбосховища ж не теоретично буду розповідати, а практично. Тому що я як прем'єр-міністр, це був, здається, 2014 рік, я спеціально скликав комісію з там надзвичайних катастроф, спеціальна є комісія, і як голова уряду очолив цю комісію. І ця комісія почала займатися питаннями бомбосховищ. Так це був на дворі кінець 2014 року. І так, знаєте, з мене підсміювалися. Ну, як у нас ж традиційно, у нас всі все знають, що робити. Ось, ну, правда, або на дивані, або у Фейсбуці. І тоді комісія почала займатися тим, щоб з'ясувати кількість бомбосховищ, якість бомбосховищ, на чиєму балансі, в чиїй власності. Взагалі вони є чи їх немає. І я тоді навіть в обласний центр виїхав. Куди я виїхав? Здається, це Миколаїв був. Мені щось здається, що це був Миколаїв. І тоді розпочалась кампанія про те, щоб місцева влада інформувала конкретно, де, в якому місці є бомбосховище. І вони зобов'язані були публікувати телефонні номери. Я прямо в прямому ефірі
На засіданні з урядовцями, на засіданні цієї державної комісії, задзвонив за номером, який був вказаний місцевою владою, і запитав, де знаходиться бомбосховище. І на диво, там прозвучала відповідь. Вони точно не знали, що я це буду робити. Ось, але така річ була зроблена. До чого я це веду? І фактично це ж вже пройшло скільки років, слухайте. Ну, з 14-го року пройшло вже, Богу дякувати, 9 років. І за 9 років була прийнята відповідна постанова уряду. За 9 років це мали зробити не 9, а 99 раз уже. І те, що сталося в Деснянському районі, це підтвердження того, що це не було зроблено. Не було зроблено, навіть не була виконана постанова уряду, яку я приймав 9 років тому. І її зараз треба зробити. Чи можна шукати винних? Винних треба завжди карати, а не шукати. А це дві великі різниці. От не треба шукати винних. Винні – це ті, які дійсно відповідають за те чи інше правопорушення. Їх треба карати. Щодо того, хто питанням цим повинен займатися, ну, звичайно, що в першу чергу цим повинен займатися уряд. Це компетенція уряду, тому що ми зараз концентрувалися тільки на Деснянському районі міста Києва. А іншу Україну не обстрілюють? А в Харкові, а в Одесі, а у Львові, а в Франківську, а по всій країні. Тобто цю проблему треба вирішувати на державному рівні. Це перше. Друге, щодо того, що треба, як її вирішувати, зараз я не буду довго розповідати, про це вже все написано. Але є речі, які лежать на поверхні, і мене дивує, чому їх ще не зробили. От ми ж всі говоримо про залізний купол в Ізраїлі. Угу. Да, хочу сказати, що залізний купол – це не побудували над Ізраїлем залізний купол. Це система протиракетної оборони. Так само, як і проєкт «Стіна» на державному кордоні, це невелика китайська стіна, це державний кордон, з вишками і з усім іншим, що забезпечує контроль над державним кордоном. Так от, в тому ж Ізраїлі є, вважаю, просто яскрава і найефективніша практика по тому, як захищати людей від ракетних ударів. Там є бомбосховище як підземного базування, так і є бомбосховище наземного базування. Я послухав інтерв'ю заступниці голови Верховної Ради Олени Кондратюк. Вона була в Ізраїлі. І вона їх бачила особисто. Я потім заліз в інтернет і дивився, як це виглядає. Це залізобетонна споруда невеликого розміру, в яку може зайти декілька людей, там 5-10 людей, яка має броньовані двері. Вона вся залізобетонна. Вона не захищає від прямого ракетного удару. Але прямого ракетного удару важко знайти, що захищає. Але улам. Звичайно, вона захищає від уламків. І це просто номер один завдання вже повинно бути для всієї індустрії. Ну, зробили ж Медінвест, зробив же для українських військовослужбовців броньовані такі захисні споруди, які вмонтовуються в землю. Їх же не було раніше, їх зробили. А зараз треба таке зробити для людей. І тим більше, це не відкриття Америки, це вже є. Тобто вони є різних форм, там, як правило, вони конусної форми, і вони не займають багато місця, але ключове, як починається атака, а ви бачите, що зараз стається, що тривога оголошується і декілька хвилин, тому що летить балістика чи аеродинаміка, декілька хвилин, ти не встигаєш добігти. А тут починається атака, а біля тебе є споруда, в яку ти можеш зайти, зачинити двері і залишитися живим. Тому я думаю, що це на державному рівні повинно бути просто невідкладно прийняти рішення про будівництво саме таких наземних бомбосховищ. І такі бомбосховища повинні бути і біля школи, і на дитячих майданчиках. Вони ж, слухайте, вони ж дешеві. Вони, більше того, це ще й ріст економіки, але саме основне, вони ж зберігають життя людям. Арсеній Петрович, ви знаєте, після трагедії в Деснянському районі Києва було багато різних висловлювань, думок. Президент Зеленський сказав, винних покараємо. І натякнув, що головний винний – це мер Києва Кличко, бо він сказав, хтось опиниться в нокауті, якось так. Кличко сказав, що винні в цьому голови райдержадміністрації,
Деснянської райдержадміністрації, зокрема, які отримали на це необхідні кошти від Кабміну. Тобто на всю Україну під бомбосховища виділили кошти 1,2 мільярда гривень. Ну, величезна сума. Але кияни, зокрема, кажуть, що і там немає, і там, там захаращене все і так далі. Тобто проблема не вирішена. Зеленський каже, що винний Кличко. Кличко каже, винний голова Деснянської райдержадміністрації. Голова Деснянської райдержадміністрації записує відео, каже, винний я, але винний мер. Тобто давайте, Віталій Володимирович, обидва підемо у відставку. Хто насправді винний, на вашу думку? Я вам уже сказав свою думку, що я вважаю, що питання бомбосховищ, це я не так вважаю, знаєте, що значить я вважаю? Відповідно до закону про Кабінет міністрів України, про цивільну оборону, це безпосередня відповідальність Кабінету міністрів України. Тобто він на вершині. Він на вершині. Далі в межах компетенції несе відповідальність кожен керівник внизу. В тому числі і керівники на місцях. Хто відповідальний в цьому? Нехай розберуться органи Державне бюро розслідувань і інші відповідні правоохоронні органи. Але це ж не рятує життя людей. Тобто не шукати винних, а покарати винних – це перше. І друге, ну рішення ж, окрім того рішення, про яке я вам сказав, розумієте, от зараз приймають рішення. От давайте повідкриваємо всі бомбосховища. Ну, а можна не бігати з однієї, з одного боку в інший бік. От можна не панікувати, я би навіть сказав. Чому? Тому що, слухайте, ми живемо у 21 столітті. Ви кажете про те, що треба відкрити всі бомбосховища. А може треба поставити електронні замки з відеокамерами, які стоять на всіх під'їздах. І для того, щоб не бігав якийсь охоронець, а щоб охоронець в секунду натиснув кнопку, і це бомбосховище було відкрито. Ну це ж так просто, і це коштує копійки так само. Арсеній Петрович, я думаю, що взагалі розікрали ці 1,2 мільярда, як завжди розкрадають багато чого. Але я думаю, що НАБУ і ДБР, і іншим правоохоронним так, органам є чим зайнятися. Так, дивіться, вони повинні цим займатися зранку до ночі, щоб не крали. Так, тільки від того, що вони знайдуть винних, що вже вкрали, ми ж не вернемо в життя тих людей, які загинули. Взагалі, це паралельні процеси. Жах, під час війни красти ще й на цьому. Але крадуть. Ну що робити? І це в першу чергу, дивіться, це запитання не тільки до правоохоронних органів. Це в тому числі запитання взагалі до, навіть не до культури, навіть не до моралі, а взагалі до базових цінностей. Людей, які знаходяться у владі, людей, які співпрацюють з владою, людей, які в такий момент можуть грабувати в країні. Ті гроші, які повинні йти виключно на захист країни. В багатьох українців, ну в першу чергу сьогодні в киян, які не сплять ночами, виникає запитання, коли припиняться нарешті ці ракетні атаки. Я знаю, що ви скажете, коли припинить існування фашистська Росія. Але втім, чи можете ви дати якусь надію на те, що ну справді щодня, майже щодня, і вночі, і вдень, що люди перестануть хвилюватися передусім за життя своїх дітей? Ну, ви знаєте, як реаліст, я повинен говорити тільки ті речі, в які я вірю, і які, ну, мають якесь обґрунтування. Тобто ми вже в першій частині з вами проговорили про те, що коли говорили, що ракет в Росії немає, ну, в мене була дещо тоді інша думка. Я зараз її можу ще раз тільки підтвердити. На даному етапі в Росії є і ракети, і потужності для того, щоб їх виготовляти, і ми ж це відчуваємо кожен день на собі. І союзники, які дають можливість Росії отримувати дрони, як Іран. І не тільки Іран, і частина комплектуючих, які поступають до Росії з країн Західного світу в обхід санкцій. Да. Тобто це реальність. І те саме стосується і танків, те саме стосується артилерії, те саме стосується набоїв. Тобто ми воюємо з надзвичайно серйозним ворогом. Це перше. Друге, чи очікувати нам того, що Росія змінить свою тактику? Ні, нам цього не треба і не можна очікувати.
Нам треба тільки очікувати того, яка буде перемога України при проведенні всіх контрнаступальних операцій. Я умисно сказав при проведенні всіх контрнаступальних операцій. Тому що сподівання на те, що один контрнаступ вирішить все, це так само неправдиве сподівання. Людям треба говорити правду. Яка б ця правда не була. Але треба сказати чесно, що за один контрнаступ нереально відбити всю територію. Я завжди буду добавляти, дай Бог, щоб я помилявся. Але це нереально. Та ви що? Ну, Дмитро Ілліч, ну я ще не бачив ні одного ні фахового військовослужбовця, ні досвідченого політика, який би сказав про те, що один контрнаступ вирішить повністю весь хід війни. От цей контрнаступ, який розпочнеться, і так само пригадуєте, от коли ми з вами говорили, кожен день починали. От контрнаступ, контрнаступ, контрнаступ. От давайте поговоримо про контрнаступ. Моя позиція завжди була: про контрнаступ будуть говорити ті, у кого є на це компетенція. А на це компетенція є тільки у двох людей: це у президента України, хто є Верховний головнокомандувач Збройними силами України, і головнокомандувач Збройними силами України. Тобто це Залужний і Зеленський. Арсеній Петрович, але в інтерв'ю Wall Street Journal Зеленський сказав, що ми розпочинаємо контрнаступ. Все готове і розпочинаємо. Не все отримали, він сказав, що хотів. Зараз дійдемо, з вашого дозволу, дійдемо до контрнаступу, щоб я завершив історію про ракети і про Росію. Тепер дивіться далі. Що заявив Путін? Путін заявив про те, що вони до 2026 року будуть виготовляти, я забув загальну кількість дронів, але фактично по 50 дронів на день. 50 дронів на день. І ви знаєте, мене це так, я, ну, просто якось всередині, ну, м'яко кажучи, стурбувало. І тут перед нашим ефіром, доки я йшов, дивлюся, CNN статтю опублікувало. Опублікувало статтю CNN про дрони, тільки про українські. Заходжу на цю статтю і читаю. Дивно, чому такої інформації немає в українських ЗМІ. Про те, що Боровік, здається, прізвище цієї людини, у якої вони брали інтерв'ю, який виготовляє дрони, він сказав про те, що а ми дійдемо, це тільки одна фірма, одна. Там різні дрони, і FPV, і дорожчі дрони. А ми дійдемо в найближчому майбутньому до виготовлення 1000 дронів на місяць. Тобто це означає, тільки одна фірма буде виготовляти 30 дронів на день. Розумієте? І це мені, ну, додало, знаєте, якогось такого, ну, оптимізму. Так це тільки про одних ми кажемо. Але я знову повертаюся до Росії. Росія має потенціал. І тепер я кажу про Україну. А Україна не просто має, а й реалізовує цей потенціал. І в рамках цієї війни зрозуміло, що це війна зараз нових технологій. Це взагалі ця війна, це, знаєте, парадоксальна війна. Тобто це війна поєднання Першої світової окопної війни з фантастичними серіалами про бойові машини, про бойові дрони і про зоряні війни. Про зоряні війни, так. Тепер щодо того, коли як буде контрнаступ. От бачите, от ви зараз прокоментували публікацію Wall Street Journal. Да? От, в принципі, давайте на такій публікації орієнтуватися. І я думаю, що, в принципі, адже сам військовий задум по контрнаступу, він же ж не був таким, що от злетить червона ракета, і от ми пішли в контрнаступ. Про це ми також з вами говорили. Контрнаступ це не ми не попереджуємо через ракету. Відбувається вже дуже багато подій. Дуже багато подій. На різних точках. І подій, до яких ми не маємо відношення як держава Україна, наприклад, в Білгороді. Ми ж не маємо до цих подій відношення, не маємо, але вони відбуваються. Ось, тому в принципі, плюс я дивлюся, наприклад, тільки по офіційній статистиці, скільки українські збройні сили знищують російської арти. І це просто, ну, в рази збільшення кількості знищеної російської артилерії. Що це означає? Це означає, що фактично йде підготовка до більш масштабної наступальної операції українських збройних сил. Арсеній Петрович, пишуть, що ви на Леніна схожі. Ну, розумом, напевне, так. Навіть більше, ніж Леніна. А всім іншим, я думаю, що ні. На Леніна.
дивіться на Леніна. У нас, по-перше, з ним різний ріст. Ну от да. він би десь пробіг у мене під пахою. Так, це перше, я думаю. А друге, саме ключове, у нас з ним зовсім різна ідеологія. І Леніна я ненавиджу, як і всіх більшовиків, і всю совєтщину, і всіх тих, хто успадкували більшовицьку і совєтську ідеологію. А основний спадкоємець цієї ідеології сьогодні сидить в Кремлі, і прізвище його Путін. Тому що це більшовизм, сталінізм і жахлива форма совєтщини. Я скажу вам, що якби Ленін, я так скажу, був живий, він би вас теж ненавидів. Ну, повірте, що його всі спадкоємці далеко від нього. От росіяни, які в Кремлі сидять, Скабєєвиці всі, вся інша ця мразота. Потвори, да. Дорогі друзі, ми з вами купили для Вооружених сил України уже 30 дронів. 30 розвідувальних дронів DJI Mavic 3 Fly More Combo, які так необхідні на фронті. 30 дронів – це много или мало? Звісно, це не мало, але це і не много. І я хотів би, щоб ми з вами купили для Вооружених сил України 100 дронів. 100 дронов, которые так необходимы сегодня на фронте. И поэтому я приглашаю всех в мой магазин мерча Гордон Шоп. Каждый, кто что-то приобретет, получит в подарок вот такую вот шоколадку. Итак, сколько наименований моего мерча вы купите, столько шоколадок, вот таких, повторяю, шоколадок, вы бесплатно получите. Приходите в магазин Гордон Шоп, покупайте все, что вам понравится, получайте в подарок шоколадки Гордон. И самое главное, давайте вместе поможем нашей прекрасной армии изгнать ненавистного оккупанта с украинской земли. Арсеній Петрович, ви знаєте, я цього тижня дивився, як атакують Чебекіно, Белгород, Курськ. 9 травня, після 9 травня ми бачили, як безпілотники атакують Москву. Я дуже радію з цього приводу. А які у вас відчуття? Ну, в мене відчуття, розумієте, я читаю пресу, я так розумію, що повстає Росія, напевно. От, російські громадяни хочуть свободи для своєї країни. Ось російські громадяни вирішили повстати і проти війни. Поки що дуже-дуже-дуже маленька частина. Ось, але, ну що ж, в принципі, знаєте, що я про це думаю? Я думаю про те, що це крепко нервує і дестабілізує безпосередньо самого Путіна і його оточення. І частину російського населення. Тому що вся ця історія з Білгородом, от вона ж має, ця будь-яка медаль, вона має два боки. Ось, і ця так само. Тобто, з одного боку, що це означає? З одного боку, це неймовірна дестабілізація для Росії. Угу. Їхні експерти, їхні військові блогери, їхні пропагандисти, вони доносять сигнал про те, що щось не в порядку в Росії. Ми якось в одній з передач з вами говорили про те, що є міф. От пригадуєте, це була передача про те, коли дрони летіли на Кремль і прилетіли. Да. Тобто знищується міф Путіна, міф стабільності, непереможності сили. Друга армія. Те, що відбувається, так, друга армія. І те, що відбувається зараз в Білгороді, це так само знищується міф. І на підсвідомості. Навіть ті ж тихнені росіяни, яких більшість, які підтримують війну, він же сам з собою говорить, ой, кажеться, у нас щось не так. Ні, так нам же говорили, що у нас взагалі, ми самі сильні, ми то, ми сьо, а ми і свою границю не контролюємо. А у нас дрони прилітають на Красну площу. Тобто, це, в принципі, дуже серйозний такий удар по міфу непереможності рашистського злочинця Путіна.
Є інший бік цієї медалі, що, звичайно, частина пропагандистської російської машини використовує це як засіб для мобілізації населення Росії. Мобілізації на от эту священну отечественну, яка у них там ще війна буде. Тобто, і це також не можна списувати зі шпальт, але те, що ці події не додають сили Путіну, це однозначно, це факт. І він не чекав цього. Я вже не кажу з військової точки зору. Дивіться, раніше ми переживали, що у нас тисячі кілометрів кордону. А зараз вони переживають разом з білорусами, до речі, що у них тисячі кілометрів кордону. Їх неможливо проконтролювати тими збройними силами, які в них є. А якщо їх контролювати збройними силами, їх треба знімати з інших ділянок фронту. Тому із військової точки зору це також створює великі проблеми для Путіна. Ми підійшли до обговорення грандіозної події, яка минулого тижня відбулася в Києві. Я був свідком цього. Ну, це непересічна подія, неординарна подія. Це ваш київський безпековий форум Арсенія Яценюка. Ну, по-перше, гості. Ну, я не пам'ятаю, хто б міг зібрати таких гостей. Я собі виписав, і Вікторія Нуланд, і Борис Джонсон, і 43-й президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-молодший, і Кондаліза Райс, і діючий прем'єр Молдови, і наші керівники, і з усього світу, колишній прем'єр Австралії Еббот, і колишній президент Естонії. Ну, багато-багато людей найвищого класу, найвищої категорії. Вражаючий рівень. І питання до вас, як до організатора. Що така подія дає звичайним громадянам? Чи це така собі елітна дипломатія, розмова дипломатів, яка звичайних людей, звичайних українців мало стосується? Вам дякую, що ви прийшли на запрошення, Дмитро Ліч, і дякую вам за це запитання. Щоб мені це дуже виглядало... цікаво було, дуже цікаво. У вас правильне запитання, щоб це не виглядало так, знаєте, ну, зібралась якась там елітна, дипломатична така, є таке неприємне слово, тусовка, ну, збіговисько, і вони там про щось поговорити. Ну, це зовсім не так. Чому я коротко поясню. Київський безпековий форум розпочався 15 років тому. Це на дворі був 2007 рік. Це був саме той рік, коли Путін проголосив свою промову в Мюнхені про фактичне відновлення Радянського Союзу. Я кажу, що ця промова – це і було оголошенням війни в Європі. Просто наші західні партнери не почули тоді цього оголошення. А він публічно сказав про те, що війна буде. І тоді, в 2007 році, я будучи міністром закордонних справ, я заснував Київський безпековий форум. І мета була тільки одна. Мета була наблизити членство України в НАТО. Це 2007 рік. Тоді рівень підтримки НАТО був не більше 20%. І тоді у 2008-му, вже як спікер парламенту, я підписав знаменитого листа про надання Україні плани дій щодо членства в НАТО. Тоді, коли заблокували парламент, я вже це не один раз розповідав. І тоді, в 2007 році, основна мета цього форуму була спрямована більше на українське суспільство. Переконати українців в тому, що НАТО нам потрібно. Тоді ми були в категоричній меншості. Сьогодні в Україні ми вже в більшості, якщо тоді підтримувало 20%, то сьогодні не підтримує 20%, а 80% підтримує. А тоді було з точністю до навпаки. І тому і робота цього форуму також щось додала. Хоча зрозуміло, що найбільшим шоком, ну, який взагалі змінив свідомість і відношення до НАТО, і на кінець-то витер, звідкиля було це відношення до НАТО? Це ж все Совєтщина, яка потім перекочувала в російщину. Це все була російська пропаганда. Що це, там, воїнствуючий блок і так далі. І це купувало, слухайте, уявляєте, 80% населення країни це купувало. Ця ситуація в середині України змінилась. І тому зараз форум працює більше на зовнішній майданчик. І там перелік, який ще можна дуже багато писати, хто там були, і діючі, і посли, і колишні посли, і ключові світові експерти. Тобто це був чіткий меседж перед самітом у Вільнюсі, який буде через місяць, 11 числа.
про те, що Україна повинна отримати запрошення в НАТО. Неодноразово казав, що на цьому саміті у Вільнюсі ми не отримаємо членство в НАТО. Ну, тому що немає на даному етапі політичної волі. Але запрошення ми отримаємо. Тому саме цей форум був спрямований в першу чергу на міжнародну аудиторію. І в другу чергу на підтримку аспірації, на підтримку бажання українців вступити в НАТО. Там було дуже багато досліджень продемонстровано, в тому числі і наших соціологічних досліджень, про те, чому, як і коли Україні треба вступити в НАТО. Тому кожен робить свою роботу, розумієте? Є урядова робота, її робить президент, її робить уряд, члени Кабінету міністрів. Є значна частина роботи, які робить неурядовий сектор. Це такі, як там Київський безпековий форум, експерти, волонтери, політики, опозиція, а не влада. Тобто кожен робить свою роботу, але всі мають бути єдині. Ви знаєте, що мене вразило? Як ці світові лідери до вас звертаються? З якою шаною вони говорять особисто вам якісь речі? І Нуланд, і Буш, і Кондоліза Райс, і прем'єри, і президенти, як вони, Арсені постійно артикулюють до вас. Зрозуміло, це зв'язки на найвищому рівні. Але знаєте, що я хотів запитати вас? Як вдається вам підтримувати такий високий рівень дипломатії, при тому, що ви сьогодні не представляєте владу? Ну, добре таке робити, коли є під рукою МЗС, да, Міністерство зовнішніх стосунків, і масштабні події відбуваються, коли МЗС організовує. А як організовувати такі форуми, не будучи владою? Оце загадка для мене. В мене було перше захоплення, як вони звертаються, це як вони звертаються до України і до українців. От це було, знаєте, я дивлюсь динаміку їхнього відношення до України, так як я їх вже знаю там роками, а деколи і десятками років, тобто там. Все-таки як 4 президентів Сполучених Штатів знаю особисто. Ось. І от динаміка відношення до України, вона не просто змінилася, а вона продемонструвала на кінець-то усвідомлення всіх світових лідерів факту того, що Україна – це незалежна держава, що Україна – це не просто територія пострадянська, що Україна – це не країна, де використовують русский язик, що Україна – це не країна, де часть большой російської культури, а що Україна – це незалежна, самостійна, зі своєю культурою, зі своєю мовою, зі своєю релігією і, саме основне, з неймовірним духом країна. Да. І це країна, яка однозначно вже попала в світові підручники тисячолітніх історій, як країна, яка бореться за свою незалежність в тих умовах, в яких всі написали, що країна програє. А щодо того, як ви знаєте, цей форум, до речі, дуже важко давалося зробити. Надзвичайно важко. Ну, тому що, розумієте, навіть починаючи з питань логістики. Да. Ну, прем'єр Австралії летів там 20 загаком годин. І це ж через західний кордон, там одних в одній країні зустрічати, інших в іншій. Але тут ще одна річ є. І ці всі люди, які приїхали, вони ж знають, що в Києві щодня ракетні обстріли. Вони знають, що в Києві щодня сирени. Вони знають, що в Києві і в Україні гинуть люди. Вони ж теж люди, їм також люди, їм же страшно. Але вони перебороли свій страх, і вони з своїх безпечних і спокійних країн приїхали в Україну, щоб підтримати Україну. І вони повернуться в свої країни, в свої столиці, з тим, що вони почули в Україні. І це буде ще один голос для того, щоб Україна отримала на кінець-то членство в НАТО. Я підкреслюю, членство в НАТО, тому що зараз ж ви чули про дискусію про безпекові гарантії. Да. Ну, так як в Ізраїлі. Ось, на кшталт Ізраїлю, так. Да. І, в принципі, дивіться, я розумію тут Зеленського. До речі, я по Зеленському вам скажу, що коли він заявив, це він у Wall Street Journal заявив про те, що якщо на саміті в Вільнюсі не буде чіткого сигналу про надання Україні то нема чого їхати. То нема чого їхати, так я вам скажу, що я його повністю підтримую в цьому меседжі.
не був, не є і не буду прихильником Зеленського. Але якщо я не буду визнавати сильні сторони Зеленського, так тоді я слабий. Да. Розумієте? І навпаки. Да. Тому це абсолютно правильна теза. Але щодо безпекових гарантій, я розумію, що йому зараз складно. Йому складно зараз вести перемовини з усіма нашими західними союзниками з точки того, що тільки дай нам членство, розуміючи того, що членство на етапі увільнення не відбудеться. Тому зараз почалась дискусія про безпекові гарантії на кшталт Ізраїлю. Теоретично це можливо, да, але тільки до того моменту, доки Україна не стане членом НАТО. Ну тут є два фактори. Перший фактор. Я ж знаю, що таке міжнародні справи. Щоб не сталося так, що безпекові гарантії дадуть, а про членство в НАТО забудуть. Ну потім, ну так станеться. І є другий фактор. А що таке безпекові гарантії? Якщо безпекові гарантії ті, які є в Будапештському меморандумі? Ні, я кажу безпекові гарантії, то не безпекові гарантії. Будапештський меморандум то ганебна історія, ганебна сторінка світової історії про ядерному роззброєнню. Якщо такі безпекові гарантії, як є Сполучені Штати і Японія, якщо такі безпекові гарантії, як Сполучені Штати і Корея, це окей. А якщо такі безпекові гарантії, що передбачають безпекові гарантії між Ізраїлем і Сполученими Штатами Америки? По-перше, там немає одного єдиного документу. По факту, основа цих так званих безпекових гарантій лежить в тому, що Сполучені Штати будуть надавати державі Ізраїль озброєння і технології і гроші. От на наступне десятиліття Ізраїль буде отримувати 3,8 мільярда доларів кожен рік на свої військові цілі. І там частину вони мають право самі використовувати, частину вони мають право закуповувати виключно американське озброєння. В цих безпекових гарантій немає військ армії США, яка прийде захищати Ізраїль. А в гарантіях Японії є? Ну, звичайно. Ну, там же інша зовсім схема. А там же розміщені контингенти військові Сполучених Штатів. Да, бази. Там же бази стоять. А в Ізраїлі нема баз? Ні, в Ізраїлі знаєте, які є бази? В Ізраїлі є склади боєприпасів, і за одним з документів, який має Ізраїль з Сполученими Штатами, Ізраїль має право з цих американських складів отримувати озброєння. Я тепер вам тільки на кінець скажу одну ключову відмінність між Україною і Ізраїлем в частині надання безпекових гарантій. У Ізраїлі є ядерна зброя, хоча вони це офіційно не визнають. Але Україні потрібно буде? А в Україні немає ядерної зброї. В цьому ключова відмінність. Тому я знову А що заважає Україні, яка має Південмаш завод, створити ядерну зброю? Що заважає? Дивіться, Дмитро Ілліч, це ще одна дуже непроста дискусія. Якщо ви подивитеся останнє опитування, то 50%, більше 50% українців вважають, що Україні треба відновити статус ядерної держави. І в принципі, якби я був людиною, яка була б не завантажена, скажімо так, дипломатичним досвідом і досвідом міжнародного права, я би точно так само реагував. Але у мене є ця проблема. І біда в тому, що ця проблема не тільки в мене, а ця проблема ще у всього світового політичного класу. І вихід з договору про нерозповсюдження ядерного озброєння означає те, що від нас відвернуться ті, хто сьогодні основа допомоги для України. Ви ж подивіться, що навіть як китайці навіть реагують на російську ядерну загрозу. Це при тому, що Росія член ядерного клубу. Тому знову кажу, що я не фахівець в тому, щоб знаходити прості відповіді на надзвичайно складні питання. Але відповідь на це питання лежить тільки в одній площині. Це членство України в НАТО, а НАТО володіє ядерною зброєю. І тоді ми вирішуємо питання, в тому числі
ядерної парасольки для України. Арсеній Петрович, ну навіть Бен Воллес, це ж хто в нас, міністр оборони Великої Британії, да? Що він каже? Вчора він сказав, що Україні не варто, я цитую, розраховувати на членство НАТО в найближчій перспективі. Ну навіть Бен Воллес таке каже. Ну, Дмитро Ілліч, от ми ж знову повинні бути реалістами. Так ми з вами так само про це говорили декілька місяців тому, що на цьому саміті в Вільнюсі, да, ми членство в НАТО не отримаємо. Але на цьому саміті в Вільнюсі ми повинні отримати чітке запрошення без двозначностей. Без двозначностей. Тому що двозначності, які були протягом останніх декількох десятиліть, спровокували Росію на агресію проти України. Тому що ці двозначності Росія читає виключно як слабкість. Тому перше, однозначність в частині того, що Україна буде членом НАТО. Друге, конкретний перелік дій, щось на кшталт дорожньої карти. Я завжди приводжу приклад, як дорожня карта була по безвізовому режиму. Мало хто вірив. Тоді мій уряд зробив 144 реформи для того, щоб ми отримали безвізовий режим. Але ці реформи були у мене прописані з Європейським Союзом. Ми їх зробили, поставили на стіл і сказали, а тепер безвізовий режим. І ми його отримали. От приблизно такий самий підхід по НАТО. Це другий. І третій. На цьому саміті НАТО ще раз демонстрація єдності і політичної підтримки України, продовжувати підтримувати Україну так довго, як це потрібно, і додати ключову фразу, як це потрібно для перемоги України в цій війні. Тому що якщо раніше наші союзники говорили про те, що Росія не повинна перемогти в Україні, то зараз вже риторика помінялась. Зараз риторика «Україна повинна перемогти». І далі вже йде дискусія про те, що таке перемога. Шановні Але друзі, шлях довгий і важкий. Шановні друзі, в Арсенія Петровича є потужні програми, коли він підтримує українську армію. Я теж роблю все, що можливе, і я вже казав неодноразово, що свого часу ми звернулися до керівництва Збройних сил України. Що ми можемо зробити для ЗСУ? І нам сказали, дрони DJI Mavic 3 Fly More Combo, дрони для армії. В нас є відповідальна людина від Генштабу, яка скеровує ці дрони, які ми купуємо в конкретні бригади. От ви бачите зараз між нами з Арсенієм Петровичем прямокутничок, QR-код і написано «Донать на дрони для ЗСУ». Вже зібрані гроші на 34 дрони, 30 вже передані до конкретних бригад ЗСУ. Я закликаю усіх, хто може. Чим можете, допоможіть, будь ласка, наводьте камеру свого мобільного телефона на цей прямокутничок, на QR-код, і донатьте, скільки можете. Бо нам зараз, під час найближчих днів, тижнів, коли буде відбуватися контрнаступ, особливо потрібні ці дрони. Прошу всіх підтримати Дмитра Ілліча. Прошу всіх підтримувати, ще раз вкотре попрошу, хто чим може допомагати українським Збройним силам, допомагати їхнім сім'ям, допомагати хто чим може, хто копійкою, хто житлом, хто добрим словом, хто відкритим серцем, хто своєю практичною допомогою. Ви 34 дрони, да, Дмитро Ілліч? 34 зібрали вже, да. Хочемо 100. А я вже 56. Та я знаю, ви ще й багато зробили з перших днів. Я вам скажу, що ще й знайшов правильних людей, дуже правильних, які, ну так, поставили на поток цю роботу. І з точки зору ефективності витрачання коштів, і з точки зору ефективності самої роботи і професійності. І у мене, хто хоче подивитися, там на Фейсбук інколи хлопці передової відправляють відео. Ну, не можна показувати, вибачте, але там частину цікаво, відео. Цікаво, так, можете на ФБ подивитися. Да. Дорогі друзі, ми з вами купили для Вооружених сил України уже 30 дронов. 30 разведывательных дронов DJI Mavic 3 Fly More Combo, которые так необходимы на фронте. 30 дронов. Это много или мало? Конечно, это не мало. Но это и немного. И я хотел бы, чтобы мы с вами
купили для вооруженных сил Украины 100 дронов. 100 дронов, которые так необходимы сегодня на фронте. И поэтому я приглашаю всех в мой магазин мерча «Гордон Шоп». Каждый, кто что-то приобретет, получит в подарок вот такую вот шоколадку. Итак, сколько наименований моего мерча вы купите, столько шоколадок, вот таких, повторяю, шоколадок, вы бесплатно получите. Приходите в магазин «Гордон Шоп», покупайте все, что вам понравится, получайте в подарок шоколадки «Гордон». И самое главное, давайте вместе поможем нашей прекрасной армии изгнать ненавистного оккупанта с украинской земли. Арсеній Петрович, Володимир Зеленський цього тижня перебував у Молдові. Там теж відбувався саміт європейської політичної спільноти. Дуже цікаво, зібралися керівники скільки 40, країн? 45 країн. 45 країн, так. Да. Проходив цей саміт, що цікаво, в селищі з оригінальною назвою, я собі записав «Бульбоака». Що українцям, на вашу думку, варто знати про цю подію? Ну, варто знати, по-перше, що це селище знаходиться кілометрів 10 чи 15 від україно-молдовського кордону. Так. Це перше. Друге, я вітаю наших молдавських друзів з тим, що їм вдалося не просто запросити 45 глав держав і урядів європейських країн. Ну, це нам не тільки європейські, там широка палітра. Тільки Ердоган, здається, не приїхав в цей раз. Ну, напевно, це пов'язано з тим, що в нього вибори завершились. Ось, але і з тим, що вони приїхали і провели цей саміт. І якраз, до речі, на Київському безпековому форумі, який я очолюю, там якраз виступав прем'єр-міністр Молдови. Буквально за декілька днів перед тим, коли вони приїхали такий саміт. Третє. Це для мене свідчення взагалі зміни політики європейських лідерів, європейських держав, не просто лідерів, а й держав. Тому що лідери, як правило, дивляться на те, а як суспільство реагує на ту чи іншу подію. Хоча я вважаю неправильно з політичної точки зору іти виключно за соціологічними опитуваннями. Вважаю, що їх треба створювати, а не фоловити, не йти за опитуваннями. Але ну так складається. В більшості політиків, а в державних діячів по-іншому. Вони все-таки самі створюють цю політику. Так от, повертаючись до питання європейського цього співтовариства, фактично те, що Молдова стала центром прийняття цього саміту європейського політичного співтовариства, означає, що Європа усвідомила, що Молдова повинна стати частиною Європейського Союзу. І не тільки Молдова, і не тільки Україна. А і Грузія там повинна бути. І що на кінець-то повинна бути інша політика по відношенню до Східної Європи. І що той голос, коли раніше не чули, це голос Східної Європи, він на кінець-то став дуже гучний і сильний в Європі. І мені, знаєте, Макрон же ж, він же ж по-різному, він такий цікавий, цікава людина, напевно, як будь-який француз, має дуже багато емоцій. І за те, що ці емоції інколи зашкалюють, він, наприклад, може їхати з Пекіну і в літаку розповідати про те, що треба робити Європу без Сполучених Штатів Америки. Ну, потім, коли прилетить вже в Париж, передумає і буде говорити про єдність між США і Європою і про єдину трансатлантичну, скажімо так, велику сім'ю. А тут він, зверючи себе, дуже добре проявив, тому що він перефразував, це була, здається, фраза Деголя. Ні, це була фраза Ширака. Значить, була фраза Ширака, коли він в дуже зневажливій формі сказав про країни Східної Європи, які підтримали військову операцію Сполучених Штатів в Іраці. І він сказав, що ви втратили можливість
ну там фактично заткнутися. Ви втратили можливість мовчати. Да. Ви мали можливість заткнутися, але ви втратили цю можливість. І, а він там перефразував і сказав, що ми втратили можливість вас почути. Це якийсь мудрий чоловік написав, вас почути мається на увазі вас, як Східну Європу. Тому для України це важливо. Плюс, тут я знову додам про Володимира Зеленського. Що йому вдається? Він поїхав туди, і так як у нього ці його акторські здібності, да, він там фактично став, ну якщо не подією номер один, то не подією номер два. Я розумію, що це навіть інколи декого може не зовсім тішити. Але для нас, як для України, на цьому етапі це дуже вигідно. Ну, нам це нам звичайно. Плюс для України чи мінус? Так? Це подобається він мені чи не подобається? Там, так само, чи там політичні опозиції, він подобається чи не подобається? Він сьогодні представляє державу. Ми повинні дуже прагматично і практично дивитись так. На ці речі. Це нам плюс, як для України, чи це нам мінус? Нам це плюс. Все, що було по мінусу, і що ще буде, ми ще поговоримо. Я вже це не раз говорив, і до війни я це розповідав. Але ми ж кажемо про те, що станом на сьогодні. Тобто станом на сьогодні для перемоги це плюс, да, плюс. Тут в чаті одна людина просить привітати вас з днем народження, що нещодавно був. Інша питає, а скільки йому виповнилося років? З днем народження. Дякую. Та я вже старий пес, слухайте, мені вже 49. Я про себе подумав, мені 55, що я про себе можу сказати, якщо ви старий пес. Ні, ви молодий пес, а я старий. Арсеній Петрович, щодо Макрона. Я пам'ятаю вашу статтю Financial Times, то був серпень 2020 року, і ви писали, я читаю про те, що потрібен новий план для Східної Європи. Чому я це згадав? Тому що на саміті в Молдові президент Франції Еммануель Макрон фактично повторив тези вашої публікації, закликавши ЄС переосмислити свою політику. Як вам такий поворот? Ну, це ж ми з вами якраз про це говорили, що і Німеччина, і Франція, вони по-іншому стали дивитися на Східну Європу. І більше того, тоді в цій статті Financial Times, я ще писав про Білорусь, так. Що не можна втратити Білорусь. Ось, і що треба підтримати там демократичні перетворення, і що треба зробити все для того, щоб прийшов час, і Білорусь стала також частиною, тільки не союзного государства, а Європейського Союзу. Союзу, тільки іншого. Тому що, що Макрон говорить? Макрон так само повторює, він не повторює. Тут я можу повторити цитату Буша, коли він сказав про європейський проєкт, що Європа має бути цілісна і вільна. До того моменту, доки Молдова, Україна, Грузія, і я навіть скажу Білорусь. І Вірменія навіть. Ну, після всього, що відбувається зараз, не готовий казати, можливо. Ви знаєте, можливо, тому що, до речі, вірмени мали ж угоду з Європейським Союзом. Можливо. І бачите, що Пашинян сказав, що Вірменія не є союзником Росії. Ну, от я точно можу сказати про першу хвилю, це Україна, Молдова, а далі вже Білорусь, Грузія, Вірменія, послідовності залежить від прогресу реформ. Так от, без цього Європа не є ні цілісною, ні вільною. Нема завершення поки що великого європейського проєкту. Завершення європейського проєкту не відбулося. І тепер вони вже говорять. Раніше, я ж пам'ятаю, слухайте, коли приїжджаєш в Брюссель, як тільки говориш про enlargement, ну це розширення Європейського Союзу. Ну треба кому ліки, кому віскі налити. Ну тому що це просто сприймалося в штики. І будь-яка фраза, будь-яка кома в будь-якій декларації, це просто було війна за якесь незначне слово, яке не змінює взагалі нічого. Війна. Зараз зовсім інше відношення. Зараз питання про зупинку розширення
не існує. Зараз існує тільки одне питання. Як швидко, якими темпами і в якому обсязі повинно відбутися це розширення? І таким чином повинен бути завершений європейський проект. Має постати повноцінна, вільна, об'єднана Європа. Я не дипломат, тому маю можливість і маю таке право назвати діючого прем'єр-міністра Угорщини Орбана потворою за те, що він каже на адресу моєї країни. Дивіться, прем'єр Угорщини, цей Вітя путінський, він раптом захвилювався з приводу майбутнього контрнаступу України. Що він каже? Не треба наступати, сідайте на краще за стіл переговорів і таке інше. Як ви думаєте, це він сам таке каже, чи його Путін про це просить? Ви бачите, що ж тенденція, він же не один. Да? Тобто, ну, але як це ЄС, це вже... Як я можу назвати Орбана? Це однозначно троянський кінь Європейського Союзу. Це однозначно політична фігура і політична партія, яка не має нічого спільного з європейськими цінностями. Це країна, яка будує свої відносини шляхом отримання коштів з європейських фондів і укладанням злочинних угод з Росією. Тобто це країна, яка неодноразово блокувала як українські прагнення в НАТО, нагадаю вам, блокування комісії Україна-НАТО, так і навіть виділення, коштів України з європейських фондів. Тобто це ж все факти. Тому цей уряд, він не може називатися урядом демократичним. Цей уряд не може називатися урядом, який сповідує європейські цінності. І цей уряд не може називатися тим урядом навіть, який сповідує принципи статуту ООН і загальної декларації прав людини. Тобто це ще гірше. Це, знаєте, це вже обтяжуючі обставини. Щодо риторики про перемовини, так це ж є низка країн, які фактично працюють в російському наративі. Тому що, що таке перемовини? Перемовини є наслідком зупинки вогню, так званого тимчасового перемир'я. Тимчасове перемир'я, воно ж так гарно звучить, правда? От вийде на трибуну ООН, от і скажи, ми пропонуємо перемир'я. Ми пропонуємо, щоб не стріляли. Всі, о, ну така чудова пропозиція. Диявол тільки в деталях. Ви пропонуєте не, щоб не стріляли. Ви пропонуєте, щоб Путін повністю зберіг контроль над територіями, які він незаконно захопив в Україні. Ви пропонуєте, щоб Путін переозброївся. Ви пропонуєте, щоб Путін додатково мобілізував свою армію. Ви пропонуєте, щоб Путін додатково виготовив ракети, танки і все інше. Ви пропонуєте, щоб Путін додатково отримав ще й міжнародну коаліцію якусь з країн Глобального Сходу чи африканських країн. Ви пропонуєте, щоб Україна програла. От що ви пропонуєте. Ви брешете, коли ви кажете про те, що ви пропонуєте мир і перемир'я. І після так званого перемир'я мирні так звані переговори. Тобто це пов'язані речі. Цей наратив один в один, вже перед цим говорив хто? Хворий, то, що він хворий, це точно на голову Лукашенко. Це такий, ну, самодур, знаєте, це взірцеві. У владу треба правильно заходити, як по часу, так і по обставинам. І дуже треба правильно з неї виходити. По часу в першу чергу. Тому що ті, які там засиджуються, з ними стаються непереборні зміни. Хворіють на голову. Ні, ну це ж ознаки, це ж обзначки психічних розладів уже. Да? Що в нього, що в Путіна. І у багатьох інших диктаторів. Ну, тому що вони, це знаєте, як наркотична залежність, все, вони повністю отруєні. Вони отруєні владою, вони не розуміють реальності. Це каже, я глядачам хочу сказати нашим, це каже людина зараз, яка спокійно встала і сама пішла з поста прем'єр-міністра, який був головним постом держави. Я був перший прем'єр-міністр в історії країни, який написав заяву про відставку. Ще таких дурних не було, це правда. Але просто для Європи це норма, розумієте? Але зберегли психічне здоров'я. Це правда. Тут я з вами не можу не погодитись.
Тому Лукашенко, далі, заява Лули, бразильського президента. Його колишній міністр закордонних справ, так само FT, Financial Times, дав інтерв'ю про те, що да, треба перемовини. Якщо мені не зраджує пам'ять, мексиканець щось про це говорив. Да? Папа Римський говорив про це. Ну, папа не вибраний політик, да, йому можна говорити, але треба думати завжди, що говорити, будь-кому. Тому, в принципі, це суто російський наратив. Але цей наратив перестав купуватися. І мені, до речі, Блінкен сподобався, державний секретар Сполучених Штатів. Да. Тут ми на одній сторінці. Тобто вони це читають дуже чітко. І людина. І Вікторія Нуланд так само. Один в один. Блінкен, людина з київським корінням. Нуланд, людина з одеським корінням. Не з одеським, з буковинським, Дмитро Ілліч. А з буковинським? Так. Ну, вибачте. Прошу, прошу. Я розумію. Але хороші люди, що Нулан, що Блінкен. Ну це взагалі це такі історичні особистості, це монументальні особистості сьогодення. Так, навіть, ну, ще є політичне лідерство у світі. Арсеній Петрович, хочу запитати вас, є такий вислів, за рибу гроші. За рибу запитувати не буду, за гроші запитаю. За гроші Росії. Ну ми зобов'язані, мені здається, рахувати, скільки в них залишилося грошей, бо їхні гроші – це снаряди, які падають нам на голови, це ракети, які нас убивають. Чи є новини якісь в цьому сенсі, і що з їхніми доходами за газ та за нафту? Ну, перше, є хороша новина. Це те, що їхні доходи за газ і за нафту впали суттєво практично вдвічі в порівнянні з 2022 роком. А друге, є погана новина, що той рівень доходів, який в них є сьогодні, він відповідає рівню доходів 2018 року. Тому що у 2022 році це ж були пікові ціни на нафту і на газ з-за початку війни проти України, і це була енергетична криза, яка була спровокована цією війною. Тобто, що це означає? Висновок короткий. Короткий висновок. Чи є в Росії кошти на продовження війни? Так, у Росії є ці кошти на продовження війни. Я гарантовано можу сказати про те, що в них вистачає як мінімум цих коштів до кінця 2024 року, станом на сьогоднішній день. Друге, чи є проблеми в Росії? Звичайно, є. І цих проблем я можу назвати десятків. Ну, крім загального падіння доходів, крім додаткових витрат, тому що ви зрозумієте, що коли ми порівнюємо витрати з 2018 роком, так у 2018 році в них не було 110 мільярдів доларів, які вони повинні витрачати на війну кожен рік. Тобто, ці доходи співмірні для мирного часу. Для військового 110 мільярдів десь треба взяти. Тобто це вже серйозний тиск на російський бюджет. Це перше. Друге. Російська статистика бреше. Немає сумнівів. Вона бреше. Вона пише, наприклад, про те, що в Росії чуть не на самий низький рівень безробіття. 4%. Я почитав сьогодні в Financial Times дослідження. Про те, що і там неурядові організації робили, які в тому числі в Росії працюють. Скрита безробіття в Росії складає 12%, а не 4%. Третє. З Росії виїхав суттєвий інтелектуальний потенціал. За різними оцінками, мінімум 10% айтішників виїхало, а загальна кількість до 1,3 мільйона виїхала. І це виїхало не ідіотів. Да, звичайно. Які кричать «Путін наше все». Виїхали ті, які принаймні хоча б мовчали. От. Ну, четверте, санкції все рівно працюють, розумієте? Але і можна далі багато що наговорювати. Ключове. Розрахунок, знаєте, яка військова ціль Путіна? От, до речі, ви зараз мене наштовхнули на дещо іншу відповідь на інше питання. Що хоче Путін? Він для себе поставив ціль однозначну – далі продовжувати війну, перше. Друге – затягувати цю війну, наскільки можна. Третє – дочекатися зміни президента Сполучених Штатів, як він думає, що буде зміна президента Сполучених Штатів. Четверте – дочекатися низки виборів в країнах-членах Європейського Союзу і в інших наших союзників по Рамштайну. П'яте – дочекатися того, що всі змучаться від цієї війни. Шосте – на цьому фоні змобілізувати максимум живої сили і техніки і вийти на кордони 4 українських областей, які він визначив суб'єктами.
як території Російської Федерації, які він незаконно в самий свавільний спосіб приєднав до Росії. І після цього сідати за так званий стіл перемовин, в якому Україна повинна прийняти акт власної капітуляції. Це без НАТО, без західної підтримки, без віри, без мови, без нічого. Тобто, от я думаю, що це базовий план Путіна. І він в це вірить, що це можливо. Ми з вами, до речі, про це ніколи не говорили. Ми завжди з вами говорили про перемогу, що таке перемога України. Але завжди, говорячи про перемогу України, про план України, завжди треба вести мову про план нашого ворога. І цей план нікуди не подівся. І я знову повертаюся до того, що так, у нього є великі проблеми, але чи можуть ці великі проблеми зупинити війну завтра чи післязавтра? Ні, не можуть. Вони не настільки великі. Вони суттєво підірвали, ми суттєво підірвали його військовий і фінансовий потенціал, але ця мерзота, ця потвора дихає і ходить. Тому далі посилення санкцій, далі утримання нашої єдності, далі постачання української зброї, далі, до речі, постачання для українських збройних сил винищувачів. Тому що в першому питанні, яке ви мені задавали про ракетні удари, я забув відповісти вам про те, що не тільки про системи протиракетної оборони, винищувачі тоді замкнуть фактично трьохланкову систему протиракетної оборони. І вони потрібні. Тобто, ну і далі витривалість українського суспільства. І говоримо правду, думаємо реалістично, працюємо віддано, віримо в перемогу і робимо все для перемоги. Ви сказали про санкції, але санкції ці Росія обходить. Ми знаємо це, і це знає весь світ. За допомогою країн, які допомагають їй обходити ці санкції. Бачите, Володимир Зеленський роздратовано вже сказав, що я назву публічно ці країни. Та їх називають у всіх засобах масової інформації. Це Казахстан, Вірменія, Грузія. Туреччина. Туреччина, да. А Китай? Да. Більше того, не тільки ці країни, фактично контроль над товарами, які не по факту товари подвійного призначення, але які можуть використовуватися для військового призначення, він же не є ефективним. Ми ж з вами говорили про те, що європейські товари на 2 мільярди доларів їхали транзитом через Росію в треті країни і десь на мільярд пропали. І таких випадків тисячі. Тому, до речі, Європейський Союз нещодавно прийняв рішення про спрощену процедуру арешту і конфіскації активів, корупційних активів. І туди ж відносяться активи і оборудки, які пов'язані з війною Росії проти України. Тобто цей механізм потребує постійного вдосконалення. Це щоденна робота. У мене буквально три запитання, Арсеній Петрович. Я знову про гроші вас запитаю, але вже не про російські, а про наші гроші. З 1 липня в Україні скасовуються знижені податки, які були запроваджені навесні минулого року під час фактичного початку повномасштабної війни. Бізнес, зрозуміло, цьому не дуже радий, він засмучений. Це необхідність? Чи цьому, ну, це можна було не вводити зараз? Ну, той, хто скаже, що підвищувати податки – це популярно, я думаю, що ми такого не знайдемо. Ну, з точки зору політики. Але я ж знову, я реаліст, і я хочу, щоб українці знали, за рахунок кого і за рахунок чого ми живемо сьогодні в Україні. У нас є державний бюджет. Це, знаєте, як сімейний бюджет. Да. От в сім'ї є доходи, от умовно кажучи, 10 тисяч гривень. З цих 10 тисяч гривень, знаєте, скільки 10 тисяч гривень сім'я сама принесла, те, що вона сама заробила на своїй роботі, там, ну, власною працею. Знаєте, скільки з цих 10 тисяч гривень? 3150 гривень. А всі інші гроші, знаєте, які у нашій сім'ї? Ні. 6850. А, західні. Так. Так. Це все кошти американців, Європейського Союзу,
Міжнародного валютного фонду і Світового банку. Тобто, ну, на це є дуже об'єктивні причини. Це війна. Але в такій економіці, ну, нам не вдасться вижити. Тому мова повинна йти не тільки про зміну податкової системи. Мова повинна йти про те, про справедливість податковій системі. Податки повинні платити всі. Податки повинні бути економічно обґрунтовані. Просто податковою ставкою не вирішив проблему. Я хочу дуже чітко сказати. Тому що я нагадаю, що я був той, хто зменшив податок, ну, так званий податок на заробітну платню. Він тоді до 41% найвища ставка сягав. Тобто я його вдвічі зменшу. Це тоді там одні казали добре, інші казали погано. Та я його зменшу. Ну, в результаті цього ті, хто працювали в білу, стали платити менше, а ті, хто працювали в сіру, ну, з невеликим бажанням стали приходити в білу. Тобто немає принципу справедливості. Тому по податковій системі, ну, по-перше, податкова система повинна бути ефективна, по-друге, вона повинна бути справедлива. І по-третє, кошти, які збираються в державний бюджет, повинні використовуватися чесно, через корупційні схеми, не в 3 чи в 4 рази завищені державні закупівлі. Да. І а я знову повертаюся до того, що це не просто вирішується податковою ставкою. Мова йде про об'ємну суцільну економічну політику держави. Вас питають в чаті, чи бачили ви, як вчора спілкувалися президенти України та Азербайджану, Зеленський та Алієв, англійською мовою замість російської? Відверто кажучи, не бачив. Ну, Алієва я знаю особисто і не один раз зустрічався. Він і за кордоном вчився, у нього добра англійська. Ми навіть разом виступали на Мюнхенській безпековій конференції на одній панелі з ним. Арсеній Петрович, цього тижня Фінляндія показала фото стіни, яку планує збудувати на кордоні з Росією. Що виходить, що Україна і саме ви стали прикладом для європейських країн? Бачите, пройшло 9 років. Я оголосив про цей проект у 2014 році. І на превеликий жаль, якби в 16-му не змушений був піти у відставку, вже би було побудований державний кордон давно і всюди. Але що добре, що Володимир Зеленський став продовжувати будувати стіну. Ось, адже уряд в позаминулому році в кінці 36 мільярдів виділив, і на кінець-то будують. Ну, простішу, ніж ту, що ми будували. Але саме парадоксальне, що тоді європейські країни, коли я почав будувати, це ж не стіна, це ж назва, так я кажу, це ж не залізний купол, да, назва, а державний кордон, тоді, ну, в Брюсселі мене крепко критикували за закритими дверима, що нам це не потрібно, нам це не потрібно. Ну, пройшло 9 років, тепер Фінляндія будує стіну, їм краще взяти український проєкт. Наш кращий. Поляки будують. Ну, у них може більше грошей, але я не знаю, чи там вся її інженерія, яка є у нас. Балтійські країни будують так само, як фіни. Тобто, в принципі, зараз вся Європа через 9 років після того, коли я прийняв це рішення, ну, почала копіювати Україну. Ось стіна Яценюка нарешті дійшла до Фінляндії. Да, нарешті дійшла до Фінляндії, і я вам скажу, що це рішення абсолютно правильне, і більше того, та дискредитація, яка була по українській стіні Яценюка, це ж вони не мене дискредитували, вони ж дискредитували тих прикордонників, які будували цю стіну, які проєктували, тих військових, які її проєктували, інженерів з інституту СБУ, збройні сили, розумієте, тобто це ж була компанія по дискредитації українських прикордонників, збройних сил СБУ. Ну, а зараз, бачите, життя все розставило на свої місця, і, в принципі, якщо їм треба, хай український уряд поділиться досвідом, як будувати державний кордон з нашими партнерами. Так це Фінляндія, країна-член НАТО, будує те, що почала Україна будувати 9 років тому.
Наостанок, Арсеній Петрович, в Криму є два такі керівники окупованого Криму, два зрадники, колаборанти, дві потвори – Аксьонов і Константинов. Зараз почну з Константинова, дойду до Аксьонова. Константинов, він же керував фірмою «Консоль» свого часу, знаменитою, яка забудувала майже весь Крим і дійшла до Києва. І оскільки він не добудував те, що повинен був, то він мені винний 3 мільйони доларів. Ну, можете розписати. Я не думаю так. Я оптиміст. А ви на нього в суд подали? На Константинова? Так він став спікером Верховної Ради Криму окупованого. Що ну, так, тим... Ні, так тим більше. Міжнародні суди. Я думаю, що коли українська армія війде до Криму, ми з нього струсимо все. Краще це робити ще з судовим рішенням, Петрович. Да? Я якось про це не подумав. Арсеній Петрович, друга потвора – це Аксьонов. І я чому згадав Константинова? Тому що нерухомість. А тепер Аксьонов. Що він сказав? Він сказав, заявив, що в Криму націоналізовано торгові площі, які належать Арсенію Яценюку. У вас є в Криму нерухомість? Я це читав. Я вам хочу нагадати, що це не перша заява. Там їх, якщо почитати, то це вже там друга чи третя заява. Вони мене настільки конфіскували того, чого в мене не було. Тобто, по-перше, це брехня. По-друге, що важливо? Ви подивіться, вони ще там тоді щось про квартиру Зеленського написали, що вони Зеленського конфіскували. Що важливо? Я вже скільки років 7 не прем'єр, да? А вони про мене згадують кожен день. І я розумію, що я їм сало за шкіру залив, ох, крепко. Починаючи від «Газпрома» і закінчуючи санкціями проти Росії і навіть закриттями авіаперельотів. І ви знаєте, ця реакція, ну, для мене це, до речі, дуже хороша реакція. Коли проходив Київський безпековий форум, Дмитро Ігоревич. Скабєєва верещала так, Соловйов. Слухайте, да. Краща реклама. Да. Соловйови, Скабєєви, ну просто на люстрі були. Прізвище Яценюк не сходило з вуст. Та просто прекрасні люди. Значить, ми, якщо ці потвори таке пишуть і роблять, значить, ми на правильному шляху. Тобто у вас нема нерухомості в Криму, скажіть? Уже нема. Бачите, якщо його послухати. У мене нема того, чого в мене ніколи не було. Брехня, звичайно. Я хотів просто обміняти свою квартиру в Москві за мільярд, як пишуть в Росії. А, це можна, до речі, зробити. На вашу нерухомість в Криму. В принципі, можна. Арсеній Петрович, я вам вдячний за цікаву змістовну розмову. Дай Боже, щоб ми вже розпочали те, що так чекаємо і так хочемо, щоб воно відбулося якомога скоріше. І що, слава Україні! Героям слава! Дякую за ЕТР. Дякую. Дякую всім, хто дивився.